52 обстріли з різних калібрів. Росіяни продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Прилітає по самому обласному центру. Детальніше про ситуацію в місті і в регіоні. Загалом поговоримо з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю себе. Пане Олександре, ну пропоную про оперативну ситуацію поговорити трошки пізніше, адже щойно от ми побачили сюжет перед тим, як ви доєдналися до нашого ефіру, сюжет про лікарів з Дніпра, які їдуть допомагати колегам з Херсонщини. А яка от взагалі ситуація з лікарями в регіоні? Чи приїжджають в регіон нові лікарі працювати не як волонтерами, а от на постійній основі? Ну, нині в закладах охорони здоров'я Херсонщини працюють 28 молодих спеціалістів, котрі не так давно закінчили інтернатуру. Здійснено ротацію 15 вузькопрофільних спеціалістів семи областей України. І Дніпропетровська, звичайно, Полтавська, Сумська, Закарпатська, Вінницька, Одеська, Хмельницька. Протягом липня у 14 лікарнях Херсонщини працювало 50 медиків з інших регіонів. І я дякую кожному і кожній, хто попри небезпеку для себе, прибув на Херсонщину, щоб рятувати життя наших людей. А скільки от в регіоні пошкоджено або зруйновано медичних закладів? Ну, російські терористи неодноразово обстрілюють медичні заклади. І нещодавно, на цьому тижні, двічі. Або карети швидких, які прямують на допомогу. Тому випадки атак на лікарів, котрі рятують життя інших людей, не поодинокі. Спочатку повномасштабного вторгнення на Херсонщині від рук російської армії постраждало 34 медичні працівники. 23 отримали поранення і після надання медичної допомоги продовжували працювати. Але, на жаль, 11 медиків Росія вбила. Скажіть, будь ласка, чи йде відновлення медичних закладів в області? Так, у нас зруйновано зараз повністю. Це 26 закладів охорони здоров'я, ще 100, ну приблизно 100 пошкоджені. Якщо брати від загальної кількості, то через російських окупантів постраждали понад 75% медзакладів на Херсонщині. Зараз тривають відновлювальні роботи, в котрих нам допомагають і благодійники, та волонтери. Нині повністю відновлено 9 медзакладів, частково відремонтовано або в процесі відновлення ще 31 лікарня. Крім цього, міжнародні організації доставили 17 модульних амбулаторій в 15 населених пунктів Херсонщини, в яких через російську агресію пошкоджено або знищено медичні установи. Тобто роботи тривають, ми постійно і в планах до кінця року ще достатня кількість медичних закладів, які ми відновимо. Пане Олександре, давайте повернемося до оперативної ситуації в області. І нагадаю, що зранку вже кілька разів була повітряна тривога по всій Україні. На півдні була загроза удару балістичними ракетами. Що зараз відбувається в Херсонській області? Розкажіть, будь ласка. Херсонщина постійно знаходиться під вогнем. От до обіду їздив по Херсону, перевіряв роботи. Вибухи не вчухають, вони постійно тут. Якщо щодо вчора, ворог задав 52 удари, випустив 271 снаряд з різних видів озброєння. Поранення отримали 4 цивільних осіб. І б'ють авіацію, керованими бомбами. І в 10 ранку вчора атакували житлові будинки в Отрадокам'янці. Отримав 50-річний чоловік поранення, його шпіталізували. Також в 23.00, також ту же Отрадокам'янку пошкоджена з півдесятка житлових будинків. І поранення також отримали 2 людей. Чоловік і жінка. Станіслав під обстрілом на своєму подвір'ї потрапив під обстріл 48-річний чоловік. Його також шпиталізували у тяжкому стані. І та сьогодні також, на жаль, маємо постраждалих. 2 місяці тому росіяни підірвали
Каховську ГЕС. Наслідки затоплення ще відчуваються? Звичайно, відчуваються, звичайно. Через знищення Каховської ГЕС затопило майже 4 тисячі житлових будинків. Низку об'єктів критичної інфраструктури. Ну і зараз ми сконцентровані на відновлювальних роботах, аби наші люди могли щонайшвидше повернутися до нормального життя. Наприклад, протягом минулого тижня тільки з мікрорайону Карабел вивезли більше 470 тонн сміття, яка принесла велика вода. Також там постійно лагодять фахівці пошкоджені комунікації. Перш ніж розпочати відновлення пошкоджених осель, фахівці зараз проводять обстеження житла, фіксують руйнування, визначають обсяг робіт. Вже обстежено 1975 осель, постраждалих від підтоплення, та складено 1756 таких відповідних актів, згідно яких людям будуть виплачувати за гроші або будуватись нове житло. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної державної адміністрації.